За весь час пандемії на коронавірус захворіли 19 230 українців. З них майже 6 тисяч одужали, 564 померли. За останню добу виявили 354 інфікованих. Серед них 28 дітей та 61 медпрацівник. Госпіталізували 112 осіб. За попередню добу здійснено 8568 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 54, в місті Київ – 51, а також в Волинській області – 41. На Дніпропетровщині станом на ранок 20 травня нараховують 849 хворих на COVID-19. 116 мешканців регіону одужали, 13 померли. За минулу добу лабораторні дослідження коронавірус підтвердили ще у 6 осіб – одного мешканця Кривого Рогу та 5 з Дніпра. Загалом майже половина інфікованих саме в обласному центрі – 346. І ще 14 з підозрою на COVID-19. Вони очікують свого результату в 21-й інфекційній лікарні. Подолати хворобу зміг 91 пацієнт. На сьогодні в 21-й лікарні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнти. По роботі мобільних бригад, як ви знаєте, з 3 квітня у нас активно працюють мобільні бригади по обстеженню на коронавірусну інфекцію по місту. Пацієнтів було зроблено 953 виїзди, таким чином було вже обстежено 3320 пацієнтів і із них отримано позитивних результатів 258. Ще 2 пацієнтів 4-ї міської лікарні у Кривому Розі, яких відпустили додому на самоізоляцію, померли. Вони мали позитивний результат на коронавірус. Нагадаємо, що головну лікарку закладу тиждень тому, 13 травня, зняли з посади за самовільну випуску 15 хворих на COVID-19. Робота комісії, яка розслідує дії керівництва, затягнулася. К сожалению, болеют эти доктора, которые делают заключения. Поэтому у нас главное, чего нет, это патоанатомических заключений по вскрытию тех пациентов, которые умерли. Поэтому, если мы говорим о выводах комиссии, то все-таки нужно еще набраться терпения и подождать. 9 человек, которые находятся на самоизоляции, они постоянно мониторируются, поэтому как бы там каждые 3 дня осуществляется контроль, люди находятся под наблюдением, поэтому пока изменений их общего статуса и состояния нет. У всьому світі, за даними Центру системних досліджень при університеті Джона Хопкінса, COVID-19 підхопили трохи більше 4 900 000 людей. Лише за останню добу кількість хворих збільшилася майже на 95 тисяч. Загалом вилікувались понад 1,5 мільйона інфікованих, 323 тисячі померли. Коронавірусна інфекція найбільше вдарила по Сполученим Штатам. Лише там хворіють 1,5 мільйона людей. У Бразилії занедужали 270 тисяч, у Великій Британії – 250, в Іспанії – 232 тисячі інфікованих. Україна стоїть на 32-й позиції цього списку між Індонезією та Польщею.